забезпечується завдяки співпраці Державного архіву Полтавської області з нашими міжнародними партнерами, які Державна архівна служба України відшуковує. Це американські, чеські, польські, єврейські, ізраїльські партнери. І, зокрема, в співпраці з корпорацією Family Search International з Сполучених Штатів Америки, Державний архів Полтавської області фактично повністю, вже на завершальному етапі, оцифрував документи генеалогічного характеру. Тобто ті документи, які зберіглись в Державному архіві Полтавської області і потрібні для дослідження родоводу, всі мешканці цієї області вже мають можливість отримати цифровий доступ. І майже третина всіх фондів Державного архіву Полтавської області оцифрована, навіть більше, я так розумію. І після того, як ваш архів, ваш обласний архів продемонстрував такі шалені темпи оцифрування, постало питання, що треба ці скановані копії, а це більше 10 мільйонів цифрових копій станом на зараз, представити онлайн для зручності користувачів. І сьогодні ми разом з Полтавською обласною державною адміністрацією, структурним підрозділом якого є ваш обласний архів, а також компанією «Архівні інформаційні системи», Державна архівна служба презентувала тут платформу «Архіум», яка забезпечує онлайн-доступ до оцифрованих колекцій Державного архіву Полтавської області. Для всіх користувачів архівної інформації можу повідомити, що на сайті Державної архівної служби є доступ до спеціального міжархівного пошукового порталу, який дає можливість в онлайн шукати оцифровані знімки. До цього проєкту доєдналося вже 6 архівів, 4 центральних і 2 обласних. Полтавський архів є другим обласним архівом, який доєднується. Там представлено близько 7 мільйонів копій цифрових документів. Зокрема, сьогодні Державний архів Полтавської області 200 тисяч цифрових копій теж представив на цьому міжархівному пошуковому порталі.